Україна. Відомі українці рекомендують. Нарід привіт. Гена Попенко, Сузуки Хаябуза і Коростишівський каньйон. Я зупинився на секунду дорогою до Західної України і до її прекрасних замків. Саме туди ми рушаємо з Мишком Адамчуком, лідером гурту «Коралі» в форматі проєкту «Моя мото-країна». Ми хочемо подивитися не лише найвідоміші замки, ми хочемо подивитися і зняти такі унікальні з них, наприклад, як Вишневецький замок, звідки родом засновник Запорізької Січі, на секундочку, як, наприклад, Кременецький замок. Цей замок, він бомбезний. Об нього розбилися монголо-татар, їх там, власне кажучи, було розбито. От, але вони попросили миру, і за умовами миру тотально попросили розібрати цей замок. Замок розібрали, але потім зібрали. Тепер він стоїть, а де монголо-татарські улуси, каганати, питання риторичне. Тож ми рушаємо, ви слідкуйте, будь ласка. Моя мото-країна. Відомі українці рекомендують.